5 каждый за мной. Распускаем полностью турникет. Полностью. До вот такого положения. Берем вот эту площадочку в правую руку. Ну, кому удобно влево, беріть влево. Будемо зараз кожен сам себе на ногу накладувати цей турнікет. Зробити непрямий масаж серця, зупинити кровотечу, розпізнати інфаркт чи інсульт та накласти джгут. Цими навичками має володіти кожен, хто знаходиться у постійному контакті з людьми. Інспектор з паркування не виключення. Сьогодні для них влаштували майстер-клас з надання домедичної допомоги. Інспектори знаходяться на вулиці во время виконання робочих задач. Поэтому всякое может быть. Можно увидеть ДТП, можно увидеть людей, просто которые потеряли сознание, допустим, там в жару. Поэтому это вполне необходимая вещь для инспектора. Віталій працює інспектором з паркування 2 роки. На такому тренінгу вперше. Розповідає, на роботі неодноразово стикався з ситуаціями, коли потрібно було надати людині домедичну допомогу. Ну, найчастіше це, скажімо так, ну, нервові зриви. Тобто людина завжди починає нервувати. Скажеться там, наприклад, що там тиск піднявся, да, тобто ми намагаємося заспокоїти людину. Якщо на ваших очах комусь стало зле, найперше потурбуйтеся про власну безпеку, кажуть інструктори з надання домедичної допомоги. Необхідно підійти до постраждалого і оцінити його стан, тобто є кровотечі чи просто втрата свідомості. Якщо є кров, то не лізти до постраждалого без захисних рукавичок. Зрозуміти, що з людиною відбувається, викликати швидку. І, власне, основна задача в місті будь-якої людини при надзвичайній ситуації – це протримати постраждалого в живих до приїзду швидкої допомоги. Тренінг з надання першої допомоги пройшли майже 50 співробітників інспекції з паркування. Незабаром такий самий майстер-клас у Дніпрі організують для працівників судової охорони. Олександра Філь, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».